Вітаю, друзі. Декілька секунд хочу почекати, щоб стало зрозуміло, чи ви мене чуєте, чи працює ефір, чи ні. Тема 18.11.18. Звернення білої балаклави до українського народу. Бачу, появляються слухачі. Сподіваюся, що мене чути, і перехожу до справи. Ще раз доброго вечора. Отже, наша позиція щодо звернення людини в білій балаклаві, яке відбулося в три етапи, в яких він звернувся до всієї України, приїхати 18 числа у неділю на Михайлівську площу. Він виклав у себе на сторінці, ну не на сторінці, а на сайті план дій. Ми з ним були, ознайомлювалися. Отже, наша позиція. Ми туди поїдемо. Чому? Дивіться, дуже багато у Фейсбуці різних думок з цього приводу. Я бачу, що більшість людей простих, яких достало це все, що відбувається в країні, підтримують цю людину. Я це бачу просто з коментарів. Тому що вони дуже хочуть, щоб будь-хто у будь-який спосіб, навіть у будь-який спосіб, нарешті навів у цій країні порядок. Але що найбільше дивує, що є багато таких людей, ну, від яких залежить громадська думка, які дозволяють собі висловлюватися, що вони точно знають, що це провокація. Ну, ми не є настільки професійними аналітиками і Нострадамусами, тому оцінюємо ситуацію 50 на 50. Так, можливо, що це буде провокація. І саме тому люди, які мають будь-який військовий або громадський досвід, повинні бути там. Ми саме тому там і будемо. Дивіться, до прикладу, якщо це буде провокація, то ви маєте розуміти, що ті люди, які підтримують, які вірять, які сподіваються і які прийдуть туди, будуть у дуже великій загрозі. Тому що вони поведуться на цю провокацію і сам Бог тільки знає, з чим це все може закінчитися. Вони просто так, якщо воно провокація, її спланували, ну, той, кому це потрібно. Але давайте на хвилинку уявимо собі, що це не провокація, що, наприклад, 20-30 людей, які дивилися впродовж цих 4 років на різні намагання будь-яких політичних сил змінити щось в цій країні, вирішили діяти саме в такий спосіб. Я не сумніваюся, що все, що сказала ця людина в білій балаклаві, вони будуть робити. І тому, дивіться, якщо це виявляться люди, нормальні люди, атошники, можливо, кіборги, можливо, бувші полонені, які були в Іловайському котлі, і якщо вони, прийшовши туди, побачать там 70-80 чоловік, які всього-навсього їх підтримало, і якщо вони люди слова, а я думаю, що саме так і є, підуть виконувати те, що вони декларували, що вони обіцяли українському народу, і скорше всього, всі ми з вами розуміємо, чим це все закінчиться. Ви після цього зможете жити, просто жити на цій землі. Якщо ви зрозумієте, що ці люди загинули за вас. Дивіться, чого ми там маємо бути. Якщо це нормальні люди, і там виявиться не так багато людей, яких буде достатньо для того, щоб реалізовувати той проект, той план, який вони собі намітили, ми будемо звертатися тоді до всієї України і реагувати по ситуації. Ми мусимо там бути, тому що треба або допомогти цим людям, або, якщо це будуть провокатори, не дати їм зробити з народом України, який вірить, якісь погані дії. Я не дуже готувався до цього ефіру, я перед цим передивився декілька коментарів. Дуже нервують ті Нострадамуси, які, бляха-муха, замість того, щоб просто хоча б помовчати, ніяк не реагувати, щоб будь-якимось чином виправдатися звернення до них особисто, починають писати, що вони точно знають, що це провокація. Хлопці, та якщо це провокація, то ви тим більше повинні бути там біля тих людей. Тому я звертаюся до всіх українців, я вас не закликаю туди їхати. Це дуже важливе, дуже важке рішення, і кожен повинен прийняти для себе його сам. Просто, якщо ви думаєте так, як ми, якщо ви розумієте, що в будь-який спосіб, який би це не було, хто би не був цими людьми,
чи добрими, чи поганими, і ви маєте можливість якимось чином вплинути на цю ситуацію, то я думаю, що такі люди повинні там бути. Не буду довго затримувати ваш час, я просто вийшов для того, щоб сказати вам усім. Ми туди їдемо і будемо діяти згідно по ситуації. Прошу всіх моніторити в неділю близько до обіду інтернет. Будемо часто виходити в ефір. І ще раз кажу, у нас сподівання на Бога і на самих себе. Віримо у Бога. Я буду закінчувати. Тоді на все добре. Приймайте рішення, визначайтеся і просто не дуріть самих себе. Якщо не будете їхати, то хоча б не пишіть всякої хірні у коментарі, не знаючи дійсно, що це за люди. Слава Україні! З Богом щасливо! До зустрічі в ефірі!